Вони вже дозволять. Так, запис класний. Щось він жорсткий, Пашка. Подивися, як я ділаю. Може трохи ногою приступити. Нічого. Десь саме головна мета того всього. Людей придеться зганяти. Оці фішки фіксировать. Складно, конечно. Главное, типа, голи теж само собою, але головне, щоб всякі порушення фіксувати. Це взагалі сама ціль, зачем знімати. Ходить, конечно. Здається, що кудись стояти ганяти, не руками. Пушить призу. На, покрути, я піду візьму розетку. Та я в курсі, але я не зняв. Трошки так неудобно грати. Так, ти не обіцяйте, я перший раз, якщо що, це не обсуждаю.
Якщо я з'їжджу, зараз куплю техніку на цей. Типа на штатив, тут закріпити телефон на штатив, понял? Будемо знімати з телефону, нормально буде? А що, ну? Є телефон, щоб знімати? Слухай, там, що делать? Як це хочеш? Я пробував, вроді ж нормально. Так само, як така, блядь, приблизно. Значить, буде і їду купляти за херню, може почнеш просто знімати з рук, ну, ти побачиш. Скільки я вже на твій зніму. Да, да. От тобі даю справа, що все. Коли починали, воно було вже там. Так, це раз. О, норм. Карман вкинув. Роман кинул, и все хорошо, да. Мені давайте, щоб знімати.
той, як Штемпа закриває на тренували. Штемпа. Та він там розсікся нахуй взагалі. Ой. Ледяного вперед. Я вже садимося, коротше, це стопудовий висок. Колись? Що? Десь 2 неділі назад. Ні, неділі назад. Казали, це саме жорстче за 7 років в історії дзеркала. Так, ще не було. Ще не було. Важко подивитися. Ти зажав. Нічого не робив. Я не накурив. А я не буду взагалі. На телефон. А я бачив, взагалі, що він тобі сказав. Скажа прелість. Ти теж до 4-ї? Ми разом до 4-ї? Ми разом до 4-ї? Ну, я походу довше. Може дождусь, може доїду. О, це ти. О, там нагуляє. Це екшен? Так. Я поняв, що вона не гуляє. Не має гуляти. Бачиш, що тут болт торчить? Опять тут стало. Просто можна розвалити штатів.
Пробуй я. Я по плану скажу. Про плавний зум. Фізика більш-менш. Сказати, що Тільки терпіння треба в ногах. терпіння. В ногах. Ти ж там, типу, чесно, сидиш і буде переконувати, що слід. Стульчик на стульчик поставити, чи що? Ну, та я образ не кидаю, я такого не Лучше в руку брати. А в руку? камеру. Ну вот, типа на цю фігню сюди заходиш. Мабуть, це проще буде, чуєш? Ну, да. Не встаєш бігом. Дуже бігом втомлюєшся. Да. Тоді можеш одну рукою клясти, тоді розумієш.
десь тут чи так? Я не знаю.